Понад 90 випадків інфекційних захворювань, які реєструються в Україні, припадає на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Кожного року практично кожний шостий мешканець України хворіє на грип чи ГРВІ. В нашому місті, починаючи з середини листопада, намітилась тенденція до поступового зростання захворюваності населення на гострі респіраторні вірусні інфекції. Щотижня за медичною допомогою з приводу захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції в лікувально-профілактичні заклади міста звертається в середньому 370-450 осіб. Так, минулого тижня за медичною допомогою з приводу захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції звернулось 375 осіб, серед яких 80% – це дитяче населення до 18 років. Аби не захворіти на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, слід уникати великого скупчення людей у магазинах та громадському транспорті. Джерелом інфекції при грипі є хвора людина, особливо в розпал захворювання, в гарячковому стані. Період зараження в середньому триває від 4 до 7 діб. Захворювання, як правило, починається раптово. Вже в перші години температура тіла підвищується до 39-40 градусів. Хворий скаржиться на інтенсивний головний біль, загальну слабкість, розбитість, біль у кінцівках, суглобах, м'язах, гіперемію кон'юнктив та сльозотечу. При перших симптомах хвороби варто звернутися до лікаря та не переносити грип, як кажуть, на ногах. Є прості поради, як не захворіти на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Часто мити руки, а також слизові оболонки очей, носа, рота, особливо після повернення з вулиці. Підтримувати чистоту в оселі, вологе прибирання проводити, провітрювання кімнат. Бажано дотримуватись раціонального харчування, побільше вживати, звичайно, овочей, фруктів. Також хорошою профілактикою проти грипу є щеплення. В Олександрії станом на 10 грудня цього року щеплено проти грипу 201 людину. Щеплювання можна проводити протягом року.